І наостанок, Чорнобиль атакують туристи. Після виходу американо-британського серіалу до зони відчуження потягнулись іноземці. Наші туроператори фіксують зростання попиту на екскурсії десь на 40%. Навіть розробили спеціальний маршрут, в якому туристи можуть побувати на місцях, які вони бачили в стрічці. І хоч деякі невідповідності, відображені у фільмі, не всі експерти сприйняли однозначно, для гідів по Чорнобилю це навіть на руку. Адже тепер можна пояснити, що художня вигадка, а що було насправді. Віталій Афанасьєнко повернувся із зони відчуження. Тури до Чорнобиля розпродані на в'їзді затор. Після шаленого успіху серіалу про Чорнобиль іноземці ринули дивитися містопривид та саму атомну станцію. При вході кожному видали по дозиметру, але це більш для відчуття екстриму, ніж від реальної загрози. І вперше неприємно сигналізує прилад біля рудого лісу, який, власне, і перефарбувала чимала доза радіації. Не лякайтеся, ми тут не зупиняємося. І зараз буде вже дозволена норма. Дозиметри замовкли, перша зупинка туристів у Прип'яті. Це пожежна станція, звідки виїхали перші командири рятувальників. Тут був і їхній гуртожиток. Саме тут жили відзображені в фільмі Людмила і Василь Гнатенки. Ну і, власне, от в одному із таких, із таких кімнат в реальності відбувалось, ну, от щось подібне до того, що було показане в фільмі. А це, власне, і є той госпіталь, куди доставляли перших постраждалих. Місце зараз досить популярне серед туристів, адже його також обіграли режисери у своєму серіалі. Але всередину нікого не пускають, адже радіація там дуже велика. А все тому, що у підвалі досі заражений одяг та інструменти пожежників, які дістали смертельну дозу радіації. Та найбільше туристів чомусь цікавить інший персонаж кінострічки – заступник головного інженера ЧАЕС Анатолій Дятлов. Двір його будинку заріс і спустошився. Його квартира 39 ось у цьому під'їзді. От тільки Дятлов у житті був геть не таким негідником, як у серіалі. У Британії цей серіал подивилися, мабуть, уже всі. Але для того, щоб створити гарну картинку, як це робиться у фільмах, вони пожертвували багатьма фактами, на жаль. І цікаво бачити оцю різницю і чути від гіда, як усе було насправді. Заради серіальної екскурсії ці австралійці навіть змінили час приїзду в Україну. Підгадали, би тільки потрапити в Чорнобиль. Фотографуються біля історичних об'єктів, дізнаються, як усе було, і приголомшуються від показників дозиметра. Прикладаємо до заліза. Бачите, 55, 103, 312. Спробуйте заміряти самі. Це неймовірно, я такого не бачив ще. Погляньте, яка радіація на цій каруселі. І шукають очима персонажів серіалу в бункері, де екстрено збиралося високе керівництво. Так, так, ми працюємо. Містере Горбачов, ви тут? Як було насправді, стало цікаво і Майклу з Гонконга. В Україну він приїхав заради одного – побачити те, що мало не вбило увесь світ. Так, я приїхав до вас заради оглядин Чорнобиля. Одна річ – знати це як історію, інша – подивитися на власні очі. Віталій Афанасьєнко, Андрій Романок, Спецкор 2+2.